Ка Матвієву про виклики до підсудовому засіданні спеціаліста серветника Віталія Віталійовича, який виготовляв фототаблицю до протоколу огляду. Думка інших захисників. Не заперечую, підтримую. Я підтримую таке клопотання, оскільки дані докази нам не відкривалися. Ваші сусіди не мали можливості заявити допит цього експерта і не стали ніхто дати це під сумнів. Ми не повинні вказувати слідчому на помилки на стадії досудового розслідування, які він вчиняє, і допомагати слідчому. Наша робота – захищати особу. Да, тому я вважаю, що дане клопотання доцільне, і оскільки прокурор клопоче про долучення, суд долучив вже цю фототаблицю як додаток, який жодним чином не зазначений в протоколі, до речі, як додаток, а зазначений просто, щоб було фотоапарат використовувався Майдінбус. Запросити особу, хай не дасть дійсно пояснення суду щодо обставин. Дійсно, може він його не виготовляв. Я просто не знаю, чи особа Миколаєва працює чи перезнімуватиме, це напевно слідчий, знає прокурор. Тому я підтримав по питанню, по моєму обсязі, прошу звернути. Обвинувачені ваші думки з приводу клопотання. З думкою свого адвоката. Погоджуюсь з адвокатом. Прокурор, ваша думка. Шановний суд, я вважаю, що за засідання нам необхідно дослідити всі докази, а потім повернутися до розгляду вказаного питання, тому що в ході, я так вважаю, що в ході дослідження письмових доказів у нас виникне ще не одноразове питання стосовно запрошення в зал судового засідання того чи іншого учасника слідчої, тому що ці всі питання вирішити в комплексі з метою економії процесуального часу, їх розглянути після дослідження матеріалів судового засідання. Представник Народ судовий. Вислухавши думки учасників процесу, суд ухвалив відмовити задоволені клопотання про виклик серветника Віталія Віталійовича. Суд мотивує своє рішення тим, що порядок доказів вже був встановлений, порядок дослідження доказів був встановлений, вказаного, допит вказаної особи захисниками не заявлявся, і тому наразі він суд приходить до висновку про необґрунтованість вказаних клопотань. Продовжуйте, будь ласка. Шановний суд, прошу долучити до матеріалів постанови про призначення судової медичної експертизи від 15.07.2015 року у кримінальному провадженні 12.15.15.16.14.320.1 поставлені питання, яка безпосередньо причина смерті Колеснікова 72-го року народження, які тілесні ушкодження на трупі Колеснікова, характер, кількість, локалізація, механізм та давність утворення, яка ступінь тяжкості, наявних тілесних ушкоджень, чиє причини зв'язок із тілесним ушкодженням і настанням смерті, і від якого саме тілесного ушкодження настала смерть, які характеристики притаманні знаряду заподіяння тілесних ушкоджень на тілі потерпіло, чи були заподіяні всі наявні на тілі Колеснікова тілесні ушкодження одним і тим самим знарядом або різними, у якій послідовності були нанесені тілесні ушкодження, які тілесні ушкодження спричинені потерпілому за життя, а які після його смерті, чи є на тілі потерпілого ушкодження, які свідчать про його активний опір, як розташовувалися один від одного, від іншого потерпілої особи, яка спричиняла тілесне ушкодження в момент їх заподіяння, чи здатний був потерпілий після отримання тілесного ушкодження вчиняти які-небудь активні самостійні дії, пересуватися, кричати, чи не до опіру і так далі, і впродовж якого часу. Який проміжок часу пройшов від отримання тілесних ушкоджень і до моменту настання смерті потерпілого? Чи могла бути збережено життя потерпілого при своєчасному наданні йому кваліфікованої медичної допомоги при заподіянні потерпілому тілесних ушкоджень, чи він міг відчувати особливі страждання, муки, фізичний біль, чи вживав перед смертю потерпілого алкогольні напої або наркотичні засоби? Під час дослідження трупа висловлено прохання слідчого вилучити зразки крові, зрізані кльових пластин та одяг. На експертизу надати копію постанови труп громадянина Колеснікова, супровідний лист начальнику Миколаївського обласного
смерть, якою скеровано вказану постанову випуска із журнала реєстрації трупів Ніколаївського обласного бюро СМЕР 27.07.15, СМЕР номер 1468, Колесников Ігор Ніколаївич, 72 год рождения, от 15.07, СМЕР Сапітняк АА, причина смерти, механическая асфиксия, сдавление органов шеи руками. Выпуск провел начальник не может разобраться в милиции Петренко НВ. Так, супровідний лист, яким скеровано слідчому СВ Довбишу, висновок експерта номер 1468 від 15.07. 15-го судово-медичне дослідження трупу Колеснікова Ігоря Миколайовича. Висновок експерта номер 1468. Розпочати експертиза 15.07.15, закінчено 3.09.15. Давайте з'ясуємо учасників процесу. Ваша думка щодо необхідності оголошувати повний текст або виключно висновки? Висновку? Так. Ні, якщо можна, то першу сторінку і висновку. Будь ласка. Першу сторінку я оголосив. Інші учасники. Висновку? На підставі постанови слідчого СВ Березневського РВ Миколаївської області Довбиша. Приміщення судово-медичного моргу Миколаївського обласного бюро СМЕР, судово-медичний експерт кваліфікаційної категорії Сабітняк зі стажем експертної роботи 7 років, 5 клас, 12 ранг, провела судово-медичну експертизу трупа Колесникова Ігоря Миколаївича, 72 року народження. Правами та обов'язками експерти, передбаченими статтею 77 КПК України, ознайомлений за відмовою від ухилення віддачі висновку або задачі завіду до відповідного висновку, експерти все відповідальність стаття 384-387 КПК України, експерт, Сапітняк, печатка, підпис, експертиза розпочати 15.07, тут закінчено 3.09.15. Висновок експерта викладений на 7 сторінках. Ми вважаємо, що треба всі 7 сторінок послухати, щоб все було добре. Також обвинувачення. Підтримуємо. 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 Підтримуємо.